Ми насправді дуже довго думали і вагалися, чи потрібно нам відповідати одному блогеру, ініціали якого А і Ш. Насправді дуже неоднозначна величезна кількість блогів. Я не буду говорити про проросійськість цього блогера, про що він постійно заявляє, що це не так у своїх блогах. Так? Мені здається, що для думаючих людей так все очевидно. Але блог, в якому він відверто ображав наших спікерів, спікерів нашої програми. Так? І разом з ними, на наш погляд, ображав усіх українців, все ж таки нас зачепив. Зачепив багатьох наших глядачів, які нам в соцмережах писали, а як ви будете реагувати? І ми думали, а як нам реагувати? А як нам реагувати? От перед тим, як ми почнемо реагувати, так, давайте ми, потім Наталі дам слово, давайте ми послухаємо, що ця людина говорить, зокрема, про галичан, про львів'ян. Я вже не кажу, про західняків загалом. Так, я вже не кажу, про що він думає про людей, які виходили на Майдан боротися за Україну. Давайте от послухаємо спочатку, а потім буде наша відповідь. В Києві жители Западной Украины вдруг начали рассказывать киевлянам, как им себя вести, как им надо любить Украину, как им надо петь гимн, ходить с флагом. Мое обращение к ним. На самом деле до 1939 года вы были никем. Вы вместо валов были, вы как сурки сидели по своим норам, зарытым, вырытым в горах. Или зарытым. Вас отрыли в 1939-м, понимаете? То есть у Киевской области, у Запорожской, у Полтавской есть за что ненавидеть Сталина. У вас нет. Вы Сталину должны золотой памятник поставить в одном из своих селений и молиться на этот памятник на самом деле, потому что вы цивилизацию начали увидели в 1939-м, вы жопу начали потирать в 1939-м. Я украинец, а вы не украинцы. Вы второй сорт. Нет, вы просто полукровки. Третьекровки, четвертокровки. Вы не украинцы. Просто спуститесь на землю наконец-то. Осознайте то, что вы внуки и правнуки помощников батраков. Даже не батраков, батраки выше по иерархии. Помощников батраков. И ведите себя соответственно. Не примазуйтесь к украинцам. Насправді позиція Анатолія Шарія і те, що ми почули в його блозі, це для нас не здивування після оцих його заяв, які ви щойно чули. Але небезпека в тому, що ця людина і політична сила, яку він представляє, яка є офіційно зареєстрована в Україні, яка зараз за соціологічними дослідженнями попадає в перелік тих партій, які можуть на щось претендувати під час виборів, які би це вони не були. І оце не зовсім доречно і не зовсім гаразд, на нашу думку. Тому ми запитали наших спікерів та експертів, які бували в нашій студії, які є частими гостями нашої студії, що вони думають про це і як вони радять реагувати на слова Анатолія Шарія і, в принципі, на нього, як на блогера, як на людину, яка впливає на мільйони людей, які, на жаль, є серед його аудиторії. Пильне око повинно бути звернене на інші канали, а не на вас. Канал НТА, мій улюблений, до речі, канал, це той острівець в Україні, який відстоює українську думку, який відстоює іншу точку зору. І на відміну від інших каналів, які теж за попередніх часів піддавалися там якимось перевіркам, але я вважаю справедливо, тому що в них були наїзди на Україну, на українські інтереси, заперечувалася українська мова, заперечувалися національні герої. І треба перевірити. Я вважаю, що нам треба звернути увагу в першу чергу на себе, на українців. Я хочу звернутися в першу чергу до української еліти, до культурних діячів, до політиків. Досить нам чубитися. Я не закликаю до об'єднання. Ми всі давно об'єднані в свої спільноти, в свої політичні партії. У нас кожного є вподобаний політичний лідер. Але я вважаю, що нам треба пора домовитися, кожен своєю спільнотою, кожен своєю політичною партією, але домовитися, стати одним фронтом, стати в одну лінію оборони України, українців, українських інтересів, українських наголосів, української точки зору. І якщо ми будемо сильними, ми будемо міцними, на нас просто боятимуться наїжджати на канал НТА нас поважатимуть. Шарій – це така, я би так сказати,
зразковий приклад антиукраїнської риторики, антиукраїнської поведінки. Тобто він навіть не проросійський. Він, його основна задача — це підважити існування України, її майбутнє, зруйнувати ідеологічну можливість ідеологічної єдності народу України і його держави. Це насправді досить такий, я б сказав, концептуально для України. Українці завжди дуже гостро ставляться до питання наявності незалежної своєї держави, власне, в якій вони будуть управляти всім. От. І Шарій от по цьому больному місцю саме от на ньому і топчеться. Тому це типова антидержавна діяльність, і за неї він повинен нести відповідальність. Шарій – це дуже цікава історія, тому що це такий віртуальний абсолютно персонаж. Це людина, яка живе, мені здається, в Нідерландах, в країні НАТО, і звідти розповідає нам, значить, всі ці свої балачки, історії про те, як НАТО там нам не потрібно, і взагалі багато чого. Він боїться їхати в Україну, при тому, що вже нова влада зняла з нього всі обвинувачення, його вже ніхто не розшукує, тобто в нього немає жодних проблем приїхати. Ось, але він все одно не їде в Україну, тому що, я так розумію, йому зручніше займатися всією цією діяльністю звідти, десь звідкілясь, а діяльністю, безумовно, антидержавною. Тож, якщо він звернувся до вашого телеканалу, то я думаю, що це визнання, і ви маєте розуміти, що, значить, ви наступили на, дійсно, на мозоль всієї цієї реваншистської банди, одним з проявів якої є пан Шарій. Ще раз, абсолютно віртуальний персонаж, який невідомо звідки оцю веде свою діяльність. Якщо ми проаналізуємо зміст меседжів, які зараз системно формують інформаційну картину протиборства з прицілом, зокрема, на Західну Україну, то маємо класичну підготовку агресивного етапу гібридної війни, а саме йде формування з українців Галичини образу ворога, по-друге, йде дегуманізація мешканців Галичини, і, по-третє, демонізація. Це потрібно для підготовки активної фази ворожої агресії. З цим треба рахуватися і сприймати це як неминучу даність, але цьому потрібно і протидіяти активною наступальною контрпропагандою. Тобто потрібен адекватний механізм контрпропаганди у вигляді конвергентної мережі відеоблогів, майданчиків для поширення відеоконтенту, також, звичайно ж, і у телеграм-каналах для поширення текстової інформації. Це все потрібно робити, підпорядковуючи єдиній меті – це активна контрпропаганда, яка буде протидіяти пропаганді російській чи проросійській. Тому що їхнє проникнення в наш інформаційний простір не те, що є неминучим, воно вже стало фактом. Шарієм треба боротися з собственним умом і мультикультурностью, можно сказать, указывая на то, что сам Шарий – порождение продажных регионалов, порождение ситуации, когда он продается без чести и совести врагам Украины, но и украинцам надо тоже выздоравливать. Поэтому Шарий – это явление, которое указывает на проблемы украинцам с самооценкой. А сам Шарий не опасен, потому что достаточно объяснять людям, наскільки він продажний, на кого він працює, і люди розберуться самі. Потрібно в першу чергу чітко ідентифікувати, що це є ворог України. Цей українофоб, він є ворогом української нації і української держави. І в першу чергу треба не давати йому приводів ліпити фейки антиукраїнські. Він дуже гарно використовує певні проколи і подає московицьку пропаганду як критику влади. Прямої полеміки з ним вести не варто, тому що діалог можна вести з конструктивний з людиною, яка хоче докопатися до істини, мати певне розуміння і бути готовим у разі помилки прийняти чужу сторону, тобто твердження іншої сторони. З Шарієм цього не відбудеться, тому що він працює по скриптах російської пропаганди,
І іншого в нього не буде. В нього стоїть питання тільки підловити на певних якихось не, скажімо так, не повністю коректних висловах, так, емоційних, на певних емоціях, і виставити для цієї сторони своїх підписників, для тих людей, які його слухають, виставити як загрозу. Він працює по системі поділу українців, по системі поділу України на частини і на розпалювання протиріч. Йому ми зобов'язані просто не давати йому цього ґрунту. Насправді цей блогер, про якого ми зараз говоримо, дуже часто у своїх відео, коли йому вигідно, апелює до журналістської етики, моралі, зокрема, і коли до нашої програми він звертався, знову була ця апеляція до етики і так далі, тому подібне. Так от, пане блогер, ми зараз, враховуючи, що ми є журналістами, ми дотримуємося журналістської етики і не будемо висловлювати своїх суб'єктивних думок щодо вашої персони та вашої роботи. Хоча, повірте, насправді ці думки є і, мабуть, вони б для вас були неприємними. Хай глядачі роблять висновки самі відповідно до того, що вони почули від наших експертів.